Як говорили у Древньому Римі «in vino veritas», що в перекладі означає «істина у вині». Але як і тоді, так і за наших часів, окрім філософського змісту цієї фрази, криється ще й велика любов до червоного насиченого напою. Усім привіт! Ви дивитесь наймодніший телеканал Одещини, і з вами Ольга Олімпія. І я не шуткую, ми знаходимось у першому традиційному винному барі нашого міста. Еліксир – це місце з особливою атмосферою, де можна насолоджуватись келихом вишуканого вина та неповторними закусками. До речі, деякі рецепти були привезені володарями із самої Португалії. Скажіть, будь ласка, чого ви прийшли саме у цей заклад? Тому що цей заклад відповідає моїм внутрішнім та духовним натхненням, мабуть. Це є один з небагатьох, мабуть, закладів, який відтворює затишок дому. Що вам тут найбільше сподобалось? Більше всього мені подобається тут атмосфера. Тут себе чувствуєш дуже комфортно, уютно і як вдома. Вас приємно удивить винна карта цього заведення. Тут можна познайомитися з білими, красними, сухими, полусухими винами. И найти что-то для себя. Очень классное место, новое, классная атмосфера. Очень хороший выбор вина. Вот второй бокал Мальбека как не бывало. Вот. И не знаю, что сказать еще. Просто очень-очень классное место. Как часто вы будете сюда приходить? Ну, раз в неделю как минимум. Что вам тут наибольше сподобалось? Прежде всего атмосфера. Здесь такая прямо царит атмосфера отдыха, релакса. Вот хочется просто пить вино и отдыхать после тяжелого трудового дня. А как щодо напоев? Огромный выбор вин, просто огромный. Глаза разбежались сначала, даже не знала, что выбрать, но вот девушка-официант все посоветовала. И вот так вот мы и выбрали моё розе сегодня. А что знаете вы, что тут официанты, справжний сомелье? Да, конечно, именно это привлекло меня в том числе прийти сюда. Скажите, будь ласка, чего вы пришли в цей заклад? За хорошим вином, за приятной атмосферой, за компанией. И как вам тут вино? Очень нравится, очень вкусное. Я думаю, здесь каждый найдет по своему вкусу вино. А что тут вам наибольше сподобалось? Атмосфера. Здесь очень приятно находиться, очень тепло, уютно, и можно расслабиться, пообщаться с друзьями, и вообще просто провести очень хорошо время в очень хорошей обстановке. Цікаво те, що офіціанти тут зовсім не прості люди. Вони справжні сомельє і тому допоможуть обрати саме те, що буде до снаги. І, до речі, тут можна придбати не лише келихи вина. І про це нам більш детально розповість керівник цього закладу. Екатерина, скажіть, будь ласка, що тут можна придбати, окрім келихів вина? А наши гости могут заказать вино как по бокально, так и целую бутылку. Мы также можем предложить нашим гостям бутылку вина на вынос, чтобы они могли продегустировать ее в уютной домашней обстановке со своими близкими, родными и друзьями. А как щодо винної карти? Наша винная карта содержит большое количество позиций, как из старого света, так и с нового света. А также у нас есть локальные вина, которые представляют виноделия нашей страны, и мы гордимся ими. Я знаю, что у вас деякі рецепти є з самої Португалії. Що це за рецепти? Да, совершенно верно. Мы с моим супругом были в Лиссабоне, и собственник винного бара поделился с нами уникальным десертом.
которые очень хорошо сочетаются с винами. Это шоколадный мусс. И мы с радостью добавили эту позицию в нашу карту. Традиционный винный бар – это место, где подают вино и закуски. Закуски очень разнообразные. Они подходят как белому, так и красному вину, а также к игристым винам. В нашем меню представлены брускеты различных видов, закуски и салаты. И, конечно же, наш авторский шоколадный мусс. Філософія винного бару «Еліксир» полягає у тому, щоб розширювати і ростити виноробну культуру. Затишна атмосфера, сучасна молодь і відчуття того, що ми дійсно знаходимося у погребі. Це місце підійде для зустрічі з друзями та навіть для побачення. Запрошую усіх подорожувати у винний світ і насолодитися його неповторним смаком. І запам'ятайте, єдиний традиційний винний бар у Одесі знаходиться на першому поверсі торгівельного центру «Афіна». З вами була Ольга Олімпія та ваш Одеса Fashion Channel. Обирайте тільки найкраще та будьте винятковими.